Рубікон перейдено, банки видають споживчі кредити. Терміни різні – від 7 до 10 років. Деякі банки, правда, їх на ринку не так багато, видають позики на 15 років. Питання лише, чи стали ставки доступними? Ставки в середньому, якщо брати ефективні, я б назвав би 18-19%. Це під заставу нерухомості на термін 7-10 років. Такі якби загальні є умови, загально прийняті. На придбання нерухомості терміни дещо більші. Є можливість узяти кошти на 20 років з авансовим внеском 20% від оціночної вартості майна. Ефективна ставка – 16-17%. Фаворитами кредитних пропозицій є автопрограми. Терміни – від 5 до 7 років, в залежності від виду авто. Чи це іноземного виробництва, чи вітчизняного, чи китайського виробництва, російського. Відсоткова ставочка може бути диверсифікована там від 13-17%. Одноразова комісія також може бути різною, скажімо, від 0-10% там, до 4%, інколи буває там, і 6%, в залежності від програми, яку надає банк на сьогоднішній день. Що стосується депозитів, за інформацією банкірів, незважаючи на зростання ставок від 2 до 4%, населення краю все ж воліє притримати кошти до кращих часів. Гроші у банк несуть люди більш ризиковані, причому на невеликі терміни.